Пані Тетяна з Руською Мокрої на Тячівщині тричі на тиждень долала більше сотні кілометрів, щоб пройти життєво необхідну процедуру – гемодіалізу. Вже 2,5 роки я. Спочатку їхала в Ужгород, тому з Ужгорода Мукачево перевели. Ми близько. Мені 200 кілометрів їхати було вже утром. Сідати на автобуса і до Ужгорода їхати 200 кілометрів. 5 годин сідала у місного. На ремонт відділення гемодіалізу з бюджету району виділили 300 тисяч гривень. Крім того, у Тячівській районній лікарні відновили лабораторію. Успішно працює і діагностичний центр комп'ютерної томографії. Ці пацієнти змушені бути тут, і вони змушені проходити цю процедуру, тому що вони хочуть жити. А їхнє життя напряму залежить від проведення гемодіалізу. Я дуже радий, що ми цих пацієнтів змогли сконцентрувати і їм приблизити надання спеціалізованої даної допомоги. Якісно по-новому запрацює і швидка допомога для жителів Тячівщини. Раніше у складі районної станції екстреної медичної допомоги працювало 14 виїзних бригад. З них одна лікарська загальнопрофільна та 13 фельдшерських. Вони забезпечують цілодобове надання медичної допомоги населенню району. Новий же реанімобіль обслуговуватиме Тячів та прилеглі населені пункти. Вона знаходиться в Ужгороді. До цього часу аналога подібної машині з медичним обладнанням у нас ще не було. Ми можемо оказувати більш кваліфіковану допомогу, діагностувати і оказувати реанімаційні мероприємства при транспортировці хворих або пострадалих у лікарні. Екстрена медична допомога – це передусім кваліфіковані медики, які у будь-яку хвилину дня чи ночі повинні бути готовими надати медичну допомогу. Для їхньої оперативної роботи влада зі свого боку повинна забезпечити медикам відповідні умови роботи, зазначив керівник краю. Акцент будемо, зрозуміло, робити в майбутньому для лабораторії, тобто для дослідження діагнозу. Тому що якщо людина знає 100% свій діагноз, вона може вже вибирати, до якого лікаря йти. А от такі лабораторії, які створюються в районах, діагностичні, якраз будуть слугувати цьому. Повний розширений аналіз крові, 280 показників аналізу крові можна отримати в цій лабораторії. Нещодавно за кошти обласного бюджету було закуплено 2 санітарні автомобілі типу С на суму більше 1,5 мільйона гривень. Один з них було виділено для надання екстреної медичної допомоги мешканцям саме Тячівського району.